Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість, людина, яка... Напевно, за останні, ну, скажімо так, всі, хто хоч трошки цікавиться взагалі журналістикою і реальними даними про закупівлі, реальними даними про державні витрати, то прізвище Юрій Ніколов знає вже багато десятиліть. Але от, знаєте, так сталося, що, напевно, за останні 2 роки пан Юрій став дійсно великою зіркою, в хорошому сенсі цього слова, тому що дійсно, ну, його розслідування, це, напевно, зараз те, чого влада боїться чи не найбільше, я би сказав, і, звичайно, відповідає йому тільки тим, чим може відповісти, постійними потоками тупорилого лайна, і єдине, що вона може робити, в своїх телеграм-смітниках. Тому, друзі, зараз у нас в гостях Юрій Ніколов, як він сам просить це називати, не головний редактор видання «Наші гроші». Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю, Богдан, вітаю, Київ. Радий вас. Дякую дуже, що знайшли час. І от зараз я хочу розпочати нестандартно. Я хочу зачитати пост, який кілька днів тому написав Юрій Ніколов, друзі. А далі хай він сам коментує, що він понаписував, бо, чесно кажучи, я коли прочитав, сказати, що холод в трусах і волоси на попі встали, це факт. Отже, пише Юрій Ніколов. Тільки відразу попередьте, що це конспірологія. Це ви потім самі будете коментувати, пане Юрію. Отже, днями знову почнуться досить масштабні відключення світла. Вже почалися. Тож на прохання колеги наваляв свіжої конспірології. Вийшло масштабно, тому витягну з коментів собі в пост. Отже, значить, Єрмак по своїм кагебістським каналам вже добекався з Путіним про мир. Але Зеленський і на річ ще не згодні. Тому їм влаштували емоційні гойдалки наступним чином. Народу відключають світло під приводом фальшивих ремонтів АЕС. Насправді атомні станції чіткі, їх будували ще при Совку, а тоді все робили круто, з потрійним коефіцієнтом запасу міцності, не для того, щоб ремонтувати постійно. Нарід на цих странно нерегулярних відключеннях потихеньку стомлюється, починає роптати, а давайте вже що-то рішать, і починає дивитись на Зеленського як на рятівника нації, мовляв, звездуй домовляться, а то інакше розлюбим в кінець іти про вибори, тоді вже точно. Зеленський дивиться на це, зважує, розуміє, який звіздарєз буде взимку, опитує 5-6 незамінних менеджерів, серед яких вже немає нікого, хто був не від Єрмака, і всі сокрушаються, щось радять і розуміють, що час великих рішень вже настав. І не всі рішення є простими, а тому таким чином Зеленський розуміє, що його може врятувати тільки нове велике будівництво від Голіка, щоб людям нравилось, саме тому він викинув Кубракова, бо той розучився воровати під наглядом американців. Боже, ви б так завжди її злагали, пане Юрію, це ж просто прекрасно. Нафіг ті розслідування. По ходу Єрмаку, змові з Саліваном, не дають Україні нормальну зброю, не дають лупашити по рашистським базам, тут трошки застаріло вже, да? Щоб Зеленський швидше осознав неізбежність мучительного вибору, перестав виділуватися і скасував свій указ про заборону переговорів з рашистами. А потім вже, після швейцарського ніячомного Сейшину, який Єрмак відразу й готував під провал, направив офіційну делегацію за рашистсько-китайську конференцію, де буде звучати їх формула міра з учетом реалій. А оскільки Путін сказав, що Зеленський тепер полюбе нелегітимний, то нашу делегацію має очолити хтось інший, наприклад, Стефанчук. А ні, стоп, нафіг надо, це ж просто тьорки, там ще підписувати не треба нічого. Тому до рашисто-китайців поїде Єрмак, він привезе звістку про мир, підійме свій рейтинг, наростить соціальний капітал, за яким всі забудуть за корупцію і татарівське іго. А потім, господи, як же зложено, а потім вже Стефанчук нехай іде і підписує офіційний мир, щоб потім своїм підписом відповідати за якусь зраду, що обов'язково там буде зашита Путіну мирову угоду. А Єрмак, як завжди, не понесе ніякої юридичної відповідальності, бо у нього посада така, голові опи, взагалі нічого підписувати не треба про гроші. І чисто зробить собі ім'я, як людина, що припинила вбивство українців. І тоді Єрмак скаже: Володя, на вибори, звісно, підеш ти, бо ти красивий актер, але політичний капітал вже весь у мене. Так що давай не дуже виділися, наступного разу давай обійдемось без оцих відключень світла. Пане Юрію, я вимагаю пояснень, бо... З одного боку, моя душа б'ється в екстазі. Я таке люблю. А тепер все, як ми любимо, як говорив покойний Володимир Татарський. Прошу, пане Юрію, пояснюйте, що це все означає. Ну, історія насправді звучить так, як я і написав. Це справді от колега, наш журналіст, пропонував придумати якусь нову конспірологію стосовно відключення світла, оскільки у нас зараз, ну, велика біда, і, на жаль, люди, ну, влада не комунікує, ну, проблему, яка є, і люди починають додумувати, фантазувати щодо справжніх причин відключень світла. І, то, тому я от вигадав цей пост як таку от собі, знаєте, конспірологічну поясняшку, яка б врахувала максимально велику кількість
історії, які існують тільки. Багато з чого я, причому це там в пості є елементи правди, ну, бо багато з чого я справді чув, ну, як факти. Але саме загальний сенс, ну, це, звісно, конспірологія. Тому прошу не сприймати це як абсолютно точний прогноз. Пане Юрію, ні. Ми так не договарювалися, не треба мені оце. Дивіться, я розумію, що про ЕС така ще смішна була тяга, мені самому сподобалося. От, присовки вміли ділять, тоді робили, то над... ну, це все ясно, я розумію. А от щодо всієї іншої логіки, так я скажу, що мені щось зовсім не смішно від цієї конспірології, пане Юрію. Мені самому справді не смішно, я ж кажу, насправді я багато з того, що я написав, це я чув у вигляді фактів. Ну, тому, на жаль, тут є елементи того, що я б не хотів би, щоб воно було насправді. Ну, так давайте попробуємо зараз, ну, із того, що можна говорити, там, понятно, що далеко не всі про всі джерела можна говорити, але, скажімо так, загальна логіка подій. Тобто, от що відбувається? Тобто, з того, що от ви... Окей. Що з цього конспірологія, що ні? От з того, що ми щойно зачитали, давайте так скажемо. Дивіться, я дозволю собі говорити фактами, да? Ну, я ж зазвичай... Прошу. Займаюся саме документарними речами. Да? От я можу просто сказати, що українці дуже стомились. Ну, неймовірно стомились. У нас війна, оця активна фаза йде вже... Більше 2 років, а це на хвилиночку половина терміну Другої світової війни. Тобто українці реально дуже стомились і у фронті, і в тилу, ну всі. Ну, забембані по саме не можу. Сьогодні я вже побачив пост людини, якої дуже поважаю, Геннадія Друзенка, медик. Можна сказати, бойовий медик, він дуже крутий. От. Він вже відкритим текстом пише, що та, Зеленський має їхати домовлятися з Путіним про мир. От це сьогоднішній його пост. Умовно кажучи, я точно розумію, що такі настрої, на жаль, вже присутні в багатьох головах. І я цілком свідомий того, що, ну, я розумію, чому це так, да? Бо ми занадто довго страждаємо, і, ну, це понад людських можливостей витягнути те, що витягують українці зараз. Тому я дуже нормально ставлюсь до того, що є така історія у людей, але просто всіх хочу відразу і попереджаю, що, друзі, я розумію ваше бажання припинити вбивство, але тимчасове, ситуативне, якесь замир'я, ну, не гарантує нам проблем у майбутньому. Точніше, відсутності проблем. Тобто, рано чи пізно Путін продовжить вбивати нас. І, можливо, просто він використає цю паузу, ну, для накопичення ресурсів, щоб продовжити це робити ефективніше, ніж зараз. Тому я розумію, чому багато українців хочуть миру, але я розумію, що це буде намахалово. Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь з приводу Намахалова. Мені просто цікаво, особливо те, скажімо, та логіка, яку ви описували щодо нашого вищого керівництва. Тобто щодо електроенергії, дивіться, я єдине, що додам до ваших слів, що просто тут ще є один, і ми про це окремо поговоримо. Є ж два прізвища. Галущенко і Котін, які треба визнати, ну, я не знаю, з моєї точки зору, це люди, які, ну, от я не знаю, яким іншим словом, окрім, як, я не знаю, шкідники, саботажники називати, тому що те, що вони коять з ринком електроенергії і з багатьма речами, тобто, ну, я просто хочу, щоб люди розуміли, що, да, у нас гігантська проблема з рашистами, це понятно, це перша і головна, але не менша проблема, це абсолютно бездарні, тупорилі менеджери, які... Ну, про це пан Юрій, думаю, розкаже. Але, ну, трошки пізніше. Мене просто цікавить, в принципі, логіка розвитку подій, про яку ви говорите. Тобто, ви хочете сказати, що Офіс Президента зараз шукає можливості уже, давайте з великого. Ну, скоро з конференція по миру, яка вже, очевидно, не стане, чим хотів би Володимир Зеленський. І так далі, та подібне. До чого це все йде з вашої точки зору, з того, що ви чули, з спілкування з вашими друзями західними і так далі, тому подібне. Угу. Ви знаєте, магістральний трек зараз, і причому це навіть з заходу лунає, магістральний трек такий примус українців до миру. Нас примушують до миру всі. І з Америки, і з Європи. Ну,
умовно кажучи, різними каналами нам передають один той самий меседж. Що ми всі стомились, ми всі не вигрібаємо, українці, припиніть вже. От така от історія. Але чи погодимося ми на мир, ну це ж залежить від нас. Ну, тут я не бачу зараз такого елементу, що там Зеленський вже взяв все і продав. Ну, справді, ні. Ну, ми відбиваємося і, скажімо так, те, що я знаю про нові розробки зброї української, да, вселяє в мене оптимізм. Ну, бо я вже розумію, що, як то кажуть, на Storm Shadow чи на скальпах світ клином не зійшовся. Тобто нема атакамців, ну щось придумаємо. Тобто це хороша історія, і я думаю, рашисти невдовзі їх відчують власною дупою. От, але ну, це в будь-якому разі буде означати, що ну, це все рівно буде квитком на перемовини. Умовно кажучи, це очевидно. У нас зараз битва за перемовини. Це очевидно, да, теж зараз відбувається. Да. І горизонт планування, ну, на жаль, не дуже далекий. Зрозуміло, що це щось має відбувати вже цього року. Бо наші проблеми з енергетикою, ну, на жаль, вони настільки катастрофічні, і влада настільки упорото відмовляється їх визнавати, що ну, я просто не розумію цих дегенератів. Ну, от саме тих енергоменеджерів банкових, які просто не роблять те, що мають робити, а роблять геть інше. Ну, займаються, наприклад, корупцією. Пане Юрію, а от, ну, таке, про катастрофічність ви поясніть з того, що можна, опять же, простими словами людям, щоб вони розуміли, про що взагалі going on зараз, що ми маємо на увазі? Дивіться, зараз наші проблеми суттєво відрізняються від тих, які були рік тому, минулої зими, коли, пам'ятаєте, нам лупашили трансформатори. Тоді нам били трансформатори, але у нас залишалось цілими виробництво енергетики. Цього року рашисти радикально змінили свою поведінку і тепер просто розтрощили нам купу енергетичних виробників. Тобто це те, хто робить електроенергію в наших квартирах. Тобто знищені теплостанції, гідростанції. І фактично у нас, ну, от, за великим рахунком, у нас лишилося це атомні блоки, які час від часу ремонтуються, і сонячна електроенергетика. От все, у нас більше нічого немає, хіба що ми ще можемо опиратись тільки на імпорт. Так от, дуже такі грубі підрахунки, я зараз не відкрив військової таємниці, говорять про те, що у нас станом на зараз, от сьогодні ми говоримо з вами в понеділок, червень, станом на зараз у нас не вистачає власне виробництва енергетики приблизно чверть нашої потреби. Тобто ми це імпортуємо зараз, магічним чином якось перебуваємося, петляючи в сонячну погоду завдяки сонячним електростанціям. Як тільки прийде липень, ну, з його жарою, да, люди, люди, завжди люди, включать кондиціонери всі і миттєво піднімуть споживання в країні, ну, от просто, ну, ще десь на кілька десятків відсотків. От це просто відбудеться отак от. Ну, я включив кондиціонер. І ніхто ж не змусить його відключити. І це миттєво призведе до ну, просто провалу з енергетикою. У нас просто не буде, от, як то кажуть, електронів в проводах, щоб всіх задовольнити. І почнуться ну, аварійні відключення дуже суттєві. Потім восени це трохи попустить. Ну, бо, скажімо так, погода, я думаю, що все-таки ну, стане більш прохолодною, кондиціонери вже не будуть потрібні. А тобто кондиціонер потім... не микати ми не можемо, да? Тобто це не... Люди завжди люди. Ми можемо скільки завгодно закликати не включати кондиціонери, але хто ж собі заборонить включити, якщо мені дуже жарко? Mm. Ну, люди завжди люди, ну, на жаль. Да? Якби у нас була чарівна паличка якась, де ми, знаєте, так от могли помахом так от просто заборонити включатись всім кондиціонерам в Україні, ну, це було б дуже круто. Але, ну, на жаль, просто досвід говорить про те, що, ну, люди все рівно це зроблять.
Тому виходимо з того, що це буде, і просто далі ще найбільша проблема буде взимку, коли почнеться опалювальний сезон, коли короткий світловий день, люди просто фізично мусять включати світло в квартирах раніше. І то наш дефіцит зменшиться ще от електроенергії. Він не там, наскільки я розумію, там третини вже не буде вистачати. Тобто це не ремонтується взагалі ніяк, ні в якій короткостроковій перспективі от від слова взагалі. Тобто, бо мова йде саме про виробництво електроенергії, а не її передачу. Ну, умовно кажучи, замінити трансформатор, який потрапила ракета, можна досить швидко, ну, за кілька місяців. І там захист вже на них роблять, будують. Але замінити теплостанцію неможливо. От під Києвом ми ж бачили, да, як нещодавно розлопашили рашисти ракетами станцію Трипільську, да. Її неможливо захистити, ну от фізично, да, от ну неможливо побудувати, ну, ППО тільки, да, тільки ППО. Хіба, да, але ж ППО це ж перевиснаження, там ми отримуємо історію цю. Почнуть задовбувати, умовно кажучи, шахедами, а потім одну ракету візьмеш, да й пропустиш. ППО це, на жаль, не гарантія. Найкраще ППО це, звісно, те, яке знищить просто рашистів від слова взагалі. От тому, на жаль, ми маємо ситуацію з безісходкою такою, ну, певною. Тобто це ситуація вже на роки. Ну, тобто ніякий Байден, там, ніхто нас, на жаль, від цього зараз не захистить ні грошами, нічим. Ми вже це отримали. Єдине, чим ми можемо захиститись від проблем з енергетикою, а це, нагадаю, мова йде про відключення на кілька годин на день по всій країні. Ну, тобто, це я не бачу великої проблеми, чесно. Навіть якщо там 10 годин на навіть 12 годин на добу нема світла, і що? Ні, не переживемо? Ми зможемо прожити там тиждень, місяць, два. А тепер уявіть, що ми в цьому режимі будемо жити роки. Люди, ну, скажімо так, і економіка ляже, це відчує. Ну, да. Ні, це буде відчутно. Ну, там заводи мають переходити на інший графік роботи, вночі там працювати десь більше. А це значить, люди мають працювати вночі, а значить спати вдень, а не як зазвичай. Тобто, ну, це біологічні просто речі. І це не жарти. Я ж кажу, мова йде про те, що у нас ця історія тепер буде на роки, поки ми не відбудуємо достатньо генерації. На щастя, людство придумало спосіб, як рятуватись в такій ситуації. Цей спосіб називається розподілена енергетика. Мова йде про те, щоб, умовно кажучи, в кожному кварталі ставити власні газові генератори. От такі, як оці бензинові, до яких ми вже звикли, що дринчать в кав'ярнях, так? Але це газові, вони не такі шумні, як бензинові, і вони, ну, працюють саме на газі. Ну, тобто їх можна там встановлювати от в районах, де йде поставка газу, от цими трубами облгазівськими. От, і вони можуть забезпечувати, умовно кажучи, електроенергію, ну, умовно кажучи, квартал, ну, там, чи вулицю, чи от щось таке. В чому їх плюсова сутність? Вони недостатньо великі для того, щоб бути катастрофічними для нас. Ну, умовно кажучи, знаєте, поставити великий генератор – це як мішень для рашистів, да, от почнуть ж зразу шахедів слати. Якщо ми поставимо 1000 таких генераторів, ну, у рашистів просто не вистачить здоров'я шахедами по всім шмалять. Тобто це досить зручно з точки зору, що ми невигідні стаємо для рашистів, для атак. А по-друге, цей мікророзподіл дозволяє не залежати від загальної проблеми, що, от, знаєте, рашисти ввалять десь там по атомному блоку, вирублять, і ти мусиш разом з усією країною відключатись. Тобто оце є от принцип розподіленої генерації, як мережевий такий, який може нас порятувати. Про це говорено, переговорено, але, на жаль, от я бачу, що влада просто забила товстий болт на всю цю історію.
Я не розумію, як це не піддається жодній логіці. А що вони мають робити, пане Юрію? Давайте так. Окей. Ми зараз поговоримо окремо зараз після нової знайти у всьому світі всі можливі газові генератори і притягнути їх в Україну. Я знаю, що в Києві. От в Києві це ніби не знаю, там чую депутатів Київради. Вони розказують, що типу Київ до цього зараз готується, нібито. Що якраз Київ виділив типу якийсь бюджет на це. Чи це можливо. Я не знаю, чи це правда. Дивіться, можливо, зараз ж може бути так, виділили гроші, щось десь хтось уже купує, щось тягне, як то кажуть, подивимося вже невдовзі. Да? От, у нас ж, кажу, горизонт планування, от ми літо-то проживемо, да? Влітку у нас тепло, скажімо так, відключення електроенергії не такі страшні, як будуть взимку. Да? Логічно. Тому так, зараз є час щось натягати. Київська влада щось вирішила. Я бачив, що, якщо не помиляюсь, Європейський банк реконструкції оголосив закупівлю для України газових генераторів. Але всі ті цифри, що я чув, що от збираються купувати, те, що виражається в мегаватах, в потужності, це навіть мова не про гроші, воно взагалі нас не рятує. От, умовно кажучи, я так одного разу проводив аналогію з сосисками, щоб не грузити людей, кажу, нам потрібно десь приблизно 5 сосисок для того, щоб пройти зиму. От, але наша влада зараз орієнтується на те, що у нас буде додатково 0,1 сосиски. Ви розумієте, наскільки великий відрив від потреби і в тому, що реально робиться. Бо ці придурки, вибачте, що не стримуюсь так, вони планують будувати атомну станцію. Це просто капець. Тобто, умовно кажучи, вони кажуть, ми збудуємо нові атомні блоки. І в мене просто питання, в якому столітті ми це збудуємо? Да? Атомний блок будувати, це ж 7-8 років. Реально, 7-8 років. Це просто... Да, це купа часу, які неможливо скоротити. Неможливо. Бо бетон має застигати там певний час. Є фізичні процеси, які ти не можеш змінити від слова взагалі. Але ці тупоумні дегенерати, на жаль, вони сунуть нас саме в цьому напрямку. От, умовно кажучи, якби Путін міг комусь публічно подарувати медаль за шкоду Україні, я думаю, що він мав би подарувати оце нашому міністру енергетики Галущенку, голові Енергоатому Котіну. Оце саме, адресат був би дуже точний. Бо, на жаль, вони роблять саме те, що не треба робити, і не роблять того, що треба. Єдине, що от хотів уточнити, дивіться, тобто, а вам влада скаже, дивіться, от ми, якщо їм скажемо те, що ви все говорите, люди почнуть зразу всі істеріть, почнеться жопа, всі почнуть тікати з країни, давайте ми тихенько щось будемо робити, а не будемо їх тикати, а? Як вам такий аргумент, пане Юрію? Дивіться, якщо баланс влада так скаже і справді буде щось тягнути, я ж перший, хто завалить. Того. Але я просто точно бачу, що цього не відбувається. Тому трендіти – це не мішки ворочати. От вони можуть говорити що завгодно, але, умовно кажучи, на жаль, результат тут буде перевірятись чітко на табло. От просто буде світло чи ні. Я розумію, що у цих людей, в принципі, горизонт планування, у них немає чисто на стратегічне управління, як там Зеленський казав, да? Чи хто там, Подоляк казав, хто там, я вже забув, я вже плутуюсь в этом чосі п'ятирічному, але я дочув, а на що вони розраховують? Я розумію, що німці нам там передадуть кучу ТЕС своїх, які дійсно зупинені за останні 2 роки, це правда, вони збираються їх передавати. Правда, чогось, я думаю, що це скоріше ДТЕК це зробить, а не там Центренерго. Менше з тим, там литовці щось там перед так далі. Окей, грубо кажучи, нам привезли, поставили готовий блок. А на що вони розраховують? Це що вони газогенерації? Вони розраховують, мабуть, на те, що в ці нові блоки прилетить нова ракета. Це треба бути тупими конченими дегенератами. Нам вже розбили блоки, да? Давай ми ще поставимо ще блоків, так? Да? Хай і їх розвалять. Я не розумію, як можна. З якою вавкою в голові треба бути, щоб це робити? Розраховувати саме на це. Що рашисти припинять стріляти. Або, я ж кажу, от чому я і кажу, мир, що, типа мир. В моєму пості була частина тільки конспірології, що, можливо, вони вже розраховують на те, що ось-ось вже все припиниться.
І от ми продовжуємо нашу чудову розмову про прекрасних менеджерів команди Зеленського і конкретно про Енергоатом. Бо нещодавно, от, власне кажучи, ми ж постійно з паном Юрієм спілкуємося на одну просту тему. Де є корупція? Велика корупція, системна корупція. І от нещодавно, мені здається, пан Юрій знайшов просто блискучий приклад цього. І якраз таки по лінії, як завжди, Енергоатому. Розкажіть, будь ласка, про що йде мова, пане Юрію? Да, на жаль, це просто історія про необучаємих. Ну, я вже не знаю, як це називати. Ми ж слідкуємо за великими кейсами, да, в наших грошах ми здебільшого, ну справді, за такими макроречами, за мільярдами, там, то, в такому плані намагаємося слідкувати. От, і Енергоатом не підвів, провели чергову закупівлю цього разу там 280 мільйонів гривень. Мова йде про пофарбувати кабелі в південно, ну, в нашій атомній станції в Миколаївській області. І от туди прописали заточку під певну фарбу, яку в країну ввозить виключно монополіст. Це, ну, відома західна фарба, вона продається у всьому світі. Я навіть ради приколу такого пошукав, по чим вона в Саудівській Аравії, в Польщі, ну, в таких, знаєте, дуже різних країнах. Так от, у всіх країнах вона продається в 3-4 рази дешевше, ніж в Україні. От просто от, в 3-4 рази. От уявіть собі масштаб, я не знаю, як без матюків пояснювати, пане Богдан, як у вас це вдається в ефірі обходити без цього. От, і я точно розумію, що це не остання історія з цією фарбою, що в схему залучено не тільки керівництво Енергоатому, а і Державна служба надзвичайних ситуацій, яка висуває вимоги, такі, під які підходить тільки ця фарба. Тобто це така системна державна заточка, ну от причому такого гігантського розміру. Умовно кажучи, ми, звісно, ходимо по там по нашим містам, ми не бачимо, як ця фарба виглядає, бо це ж, знаєте, десь атомну станцію щось кабелі там пофарбують, щоб їх убезпечити там від порчі всякої. От, але це конкретно 280 мільйонів, які прямо тут і зараз будуть виняті з наших кишень для того, щоб хтось собі купив новий Мерседес і навіть не один. Бо з огляду на маржу, яка там, ну це просто, там Мерседесів купі народу вистачить, я думаю. Тобто, грубо кажучи, я правильно розумію, тобто в ситуації, ну по суті, дуже близької до катастрофи, в якому знаходиться українська енергетика, відповідно і українська економіка, українська державна система, ці прекрасні люди продовжують красти в дуже великих масштабах, я так розумію, це мова йде про сотні мільйонів гривень, бо це атомна станція, на атомних станціях. Я правильно розумію, скажімо так, якщо так, сухий залишок? От з точки зору закону, я не готовий ще вживати слово «красти», да? Бо судового вироку нема, що визнані корупціонерами і злочинцями. Але з точки зору побутової логіки, ну, абсолютно так. Це просто, я не знаю, це, ну, от, знаєте, ти вже стоїш однією ногою над прірвою, да, і продовжуєш робити якусь хрінь. Ну, я не розумію, як це. Добре, тоді, як завжди, моє стабільне запитання, яке в кожному ефірі вам задаю, що у нас з системною корупцією? Ви завжди кажете, що тепер з доходів, ой, з видатків вони не можуть, а з доходів продовжують. Давайте про хороше, так. Да. Ну, а це хороше? Окей, давайте про хороше. Насправді, наші гроші, ми провели велетенські дослідження будівництва фортифікацій в Україні. Тобто ми аналізували, ну, історію розміром там 30 мільярдів гривень. Ми дуже довго вбили часу, ну, багато часу на це вбили, але ми зрештою звідти вийшли з дуже хорошою новиною. Там немає програмної системи розкрадань на завищення цін будматеріалів. От для мене це найкраща новина, яка тільки могла б бути. Бо, ну, ми ж звикли, да, на Заході нас вважають корумпованими, ми самі себе вважаємо, що корупція у нас в ДНК, а тут 30 мільярдів на фортифікації викотили, да, ну, здавалося, просто бери, кради, пиляй там. От. Але виявилося, що, слава Богу,
не всі обадміністрації собі дозволили розкіш таку розпилу. І більше того, я точно по кошторисам зрозумів, що немає спущеної зверху команди красти от, ну, на якомусь там виді будматеріалу от стільки туди. Ну, завжди можна ж сказати. Купуєш деревину виключно у цієї контори, і щоб там було X3, ну, що найменше, да? Щоб було що платити відкат. Ні, ну, кілька обладміністрацій купували, і служба держвідновлення купували деревину по нормальним цінам, абсолютно нормальним. Але знайшлись, звісно, кончені отморозки, які дозволили собі фестиваль розпилу прямо зараз. І от... Я навіть не знаю, як киян порадувати цією новиною, але дуже відомий нам керівник Миколаївської обладміністрації Віталій Кім, якого рік тому ледь не призначили керівником КМДА. От саме в його кошторисах ми знайшли найдорожчі колоди взагалі серед усіх обладміністрацій. Тобто, для розуміння, да? Ну, я ж розумію, що ми не купуємо колоди кожен день, да, деревина. Але от маєте собі на увазі, що ринкова ціна деревини, от, яку використовують в траншеях, оце, знаєте, щоб стінки, ну, не сипались від ну, земляні, або бліндажі, оці перекриття оці роблять. Оці от колоди традиційні, да, от, як ми звикли бачити, соснові, от, використовують для цього. Так от, вони коштують, ринкова їх ціна, ну, 3-4 тисячі гривень. Ну, в залежності від регіону, умов доставки і так далі. От, ми з великою радістю, я як колишній сумчанин, я з Сумщини походжу, я дуже радів, що саме Сумська обладміністрація, Сумська служба держвідновлення купували колоди дешевше навіть від цього рівня. Знайшли можливість. Тому я чисто з патріотичних міркувань радію за Сумщину. Але Миколаївська обладміністрація у своїх кошторисах прописала колоди по 11 400 гривень за кубометр. Це без урахування доставки, яка там окремо ще вказана. Ще раз я повторю, щоб до всіх дійшло, мова йде про те, що ринкова ціна деревини в будь-якому місці України 3-4 тисячі гривень, навіть на лінії фронту. Ми знаходили навіть тендери в Прозоро, Харківські, там, Донецькі, от прямо зараз там теж підкуповують деревину, бо всі ж розуміють, да, які атаси йде і звідки. От, ми знаходили цю деревину по 3-4 тисячі гривень. У Віталія Кіма в кошторисах вона по 11 400 гривень без урахування доставки, яка окремо ще там прописана на рівні 700 гривень за кожен кубометр. От, ну, ми, знаєте, після минулорічної історії з водогонами у Миколаєві, якось були ще сподівання, що керівник обладміністрації виправиться. Ми тоді у нього в кошторисах на 1 мільярд гривень знайшли вдвічі завищені ціни труб для будівництва водогону в Миколаєві, бо там повна катастрофа. От, він тоді публічно обіцяв знизити ці ціни, але, ну, скажімо так, доказів, що він ці ціни знизив, на жаль, не надав. І тому, коли ми зараз побачили колоди у нього, ну, це скільки... Ну, давайте вважати, втричі завищені ціни. Я не здивувався, на жаль. Так, добре, тепер давайте ми знову повернемось на рівень, скажімо так, вищого керівництва. Я хотів би знову піти, щоб ми з вами встигли обговорити питання оцього величезного медійного скандалу, який зараз відбувся навколо «Укрінформу». Да. І... цього, на мій погляд, дуже ганебного персонажа на прізвище Олексій Мацука, от, який розсилав темники, згідно інформації, надані в матеріалі «Української правди». І тут дуже цікаво те, що, власне, ви, пан Юрій, написали цікавий дуже пост, ви ж були присутні на тій зустрічі з послами, і там було багато цікавого. Я, в принципі, вже не бачу ніяких просто підстав перемовчати, що було на цій зустрічі, враховуючи, що сама жопа то вже назовні то вийшла. Розкажіть, будь ласка, що взагалі відомо, як взагалі діє Офіс Президента, в чому їх план? Бо, чесно кажучи, коли я дивлюся, як вони діяли в випадку з «Укрінформом», ну, це
Ну, вони ж це вони дегенерати? Ну, ви мені поясніть, будь ласка. Тобто ти вже, якщо доктор зло, так уже будь доктором зло до кінця. Вони в Грузії, да? Ну, вони вирішили бути доктором зло, вони вже пішли до кінця. А тут, ну, коротше, поясніть, будь ласка, вони, типу, намагаються закрити. Що відбувається? Що це за срань? Дивіться, я прямо поруч з пані Сінгаєвською з «Укрінформу», я сидів прямо, от, прямо ну, рука об руку на зустрічі з тими послами. Я реально бачу, як вона плаче. Вона розповідала історію, те, що відбувається послам. І вона реально плакала. Ну, таке не часто ж побачиш, да, в житті, що людина плаче, коли розповідає історію про те, що відбувається на роботі. Я, ну, можливо, я був один з перших, хто на ті зустрічі навіть її оті темніки побачив. Тоді мені не дали дозволу на цю публікацію, бо вони розраховували на якийсь інший розвиток подій. І, ну, але зрештою все рівно скотилось до того, що пані Сінгаєвська була звільнена з «Укрінформу», вона, ну, її вигнали звідти. Це зробив керівник агенції Олексій Мацука. Відразу хочу попередити, я з ним особисто не знайомий, жодних даних про його компетенції не маю, та? І суджу чисто за результатами роботи. Так от, коли та от зустріч з послами відбувалась, там просто були багато журналістів, я, Денис Бігус, там Портніков, представники детектору медіа, Кур Правди, ну, тобто, ну, умовно кажучи, те, що можна назвати, ну, найвідомішими медіа в Україні, незалежними від Офісу Президента. От, я бачив в очах послів катастрофу. Бо я цілком розумів, що, ну, от вони зараз послухають наші болі, а це ж була, нагадаю, зима, масові атаки, оці, ну, на, там, пам'ятаємо, да, що було з Бігусами, там, і купу інших журналістів. І з вами, пане, тобто, Юрію. Ну, ладно вже. Тобто, не всі ті історії, які прозвучали на зустрічі з послами, зрештою стали публічними, деякі редакції вирішили промовчати про тиск на них. Ну, бо, якщо так просто пояснити, умовно кажучи, це погрожує не просто мобілізацію журналіста, а вже переведенням просто в лінію бойового зіткнення людини, яка там до цього не дуже готова через фізичний свій стан. Тому деякі редакції промовчали про свої проблеми, щоб не створювати додаткових, як то кажуть, проблем Україні. А проблеми неймовірні. Ну, для Заходу, оці маркери тиску на журналістів, це просто найпростіший сигнал про стан системи. От достатньо просто кожен наступний раз їм починати будь-яку зустріч в Україні з питань: ой, так а що у вас там по свободі слова зараз? Що там у вас по тиску на журналістів? І вони це будуть пам'ятати дуже довго. От, на жаль, це як Чорнобиль, да? От Україна асоціюється на Заході дуже, ну, через катастрофу в Чорнобилі. Це стало саме таким маркером для наших західних колег зараз. От, вони це вислухали, і не тільки історію Сінгаєвської, і інших. Типу, я вже зрозумів, що це тепер просто буде на дуже довго. Єдиним виходом в цій ситуації влада могла б зробити, це виключно розслідування, як ти кажеш, розслідування, суд і казнь винних по цим кейсам. Причому отакі, знаєте, щоб на рівні заголовків прийшло в медіа, щоб можна просто потім, от, якщо якийсь західний посол прокинеться там з похмельної з якоїсь і скаже: ой, а що там по свободі слова в Україні? Йому просто кидаєш посилання і все, ну, там розслідували, покарали там когось. На жаль, цього точно не відбулось. По жодному з кейсів, по жодному кримінальному провадженню там винних немає. Ні по моєму, ні по Бігусам, по «Укрінформу» взагалі. От, ми бачимо, да, до чого все зрештою прийшло. Тому, ну, як охарактеризувати психоемоційний стан людей, які вирішили це робити? Ну, ви знаєте, мені здається, що це корупція вже породила рукодуп'я.
Ну, тобто ми вже насправді маємо справу з нерозумними людьми, які просто не відчувають звичайних реакцій. Ну, у них вже якийсь там психофізичний стан, непритаманний нормальним здоровим людям. Я так дуже інтелігентно намагаюся зараз висловити цю історію про діагноз. Але я думаю, що вони вже от реально не відбивають, що нас вбиває. Ну, я навіть не буду говорити, що вони там зрадники якісь чи саботажники. Ні, я думаю, що вони реально скудоумні вже на всю голову. І тому вони роблять рівно те, що робить там як акваріумна рибка. Да. Приплива до нової стінки акваріуму. О, новий світ. І от повторюють один і той самий модус, який одного разу дуже чудово сформулював президент України Володимир Зеленський. Він сказав, я вам нічого не должен. А він тоді президентом ще не був, до речі, пане Юрію, розкажу вам. Ну, тоді ми вже розуміли, що він буде президентом, вже там рейтинги все бачили. Тобто, і тоді все стало зрозуміло про те, як він ставиться до медіа. До останньої гілки влади, яка існує в країні, на випадок випадкової узурпації решти трьох гілок влади. Ну, от мені тоді все стало зрозуміло. Я не чекав жодних там, не плекав жодних ілюзій, там, що він там щось передумає або щось там. Він, це природній його стан. Він людина така. Да? Ну, людина, яка десятиріччями працювала в шоу-бізнесі, вона звикла до сервільності журналістів. Да? Ну, рекламні статті, рекламні інтерв'ю, всі на емоціях, позитив, чи це отаке оце. Тобто він навіть не знає просто, як це, що об'єктивна журналістика і що це таке об'єктивні факти. Він просто звик, що кругом завжди якісь змови, заговори, олігархи. От просто він така людина. Ну от просто, от він такий. Добре це чи погано? Для України це, на жаль, зараз це ну, не добре. Бо те, що нас мало б порятувати, ну, на жаль, нас вбиває. Ну, але будемо сподіватися, що ми все рівно з цього батлу вийдемо сильніше, ніж були раніше. Ну і про ще один батл, який у нас відбувається в антикорупційних органах, от щойно стало відомо, що Ситник звільняється з заступника mm-hmm. НАЗК. Ну, тобто, очевидно, ми всі прекрасно пам'ятаємо цю історію з спробою, у всякому разі, якось усунути пана Углаву, якого напряму звинувачують тому, що він, по суті, в угоду Офісу Президента зливає найбільші справи НАБУ, наскільки я розумію. Тут звільняється Ситник, якого, я так розумію, ніби опонентом Углави вважають, чи ні. Коротше, що відбувається, як там справи йдуть, чи є шанс, що нарешті все таки у НАБУ буде шанс довести до кінця справу по великому крадівництву і так далі. Чи можна заткнути це рішето, яке, на жаль, тепер НАБУ перетворилося? Прошу. Ну, на жаль, історія з НАБУ вже не має простого вирішення. Там просто системна проблема вже ну, багато років існувала. Да? От просто не звертали на неї увагу, воліли не бачити, не чути. От, знаєте, закрити очі якось воно добуде, да? Бо це ж все-таки парадна вивіска України ну, для демонстрації, коли там США хтось приїжджає і питає, що у вас там по боротьбі з корупцією? А всі наші кажуть, так у нас же НАБУ є, працює, щось когось ловить і так далі. На жаль, це вже кілька років піддавалось сумніву ефективність окремих діячів в бюро антикорупційному. І, на жаль, ну, я чесно кажу, з сумом, на жаль, проблема дуже глибока, і вона вже на рівні психології окремих детективів. Тобто, тепер зараз от буде багато що залежати, який вибір для себе будуть робити самі детективи. От, які є, там, якому модно говорити, процесуально незалежними фігурами. Якщо вони всередині себе будуть знаходити сили не здаватись на тиск керівництва, ми маємо дуже крутий шанс на виправлення ситуації. Якщо вони вирішать, ну, в більшості своїй вирішать, що можна скласти лапки і зробити вигляд, що нема проблем, ну, тоді, на жаль, проблема буде вже, ну, дійде до стадії тесту, НАБУ і ДБР знайди 10 відмінностей
На жаль, буде так тоді. Але шанс на виправлення є. Але, повторюсь, він залежить виключно от від психології детективів. Я просто сподіваюся, що розумних там більше, ніж тупих. Без питань, але от давайте конкретно щодо прізвищ, тим більше, і ви про це писали дуже докладно. Ну, тобто, умовно, очевидно, що про це всі говорили вже, що пан Углава його давно підозрювали в тому, що він ходить в офіс президента, у нього чудові стосунки з Андрієм Іраком. Ми з вами вже роки три про це трендимо, і в ефірах, і всюди. Ну, всі ж це прекрасно розуміють. Ми прекрасно пам'ятаємо історії з тим, як він і його підподручна пані Поліна Лисенко там людей в НАБУ не брали, там Ольгу Комарову, нашу спільну знайому. Це скандали давно вже йдуть. Відповідно, ясна справа, що пан Кривонос, нинішній керівник НАБУ, як пан Шабунін правильно написав, прекрасно був в темі, гальмував цю історію і так далі. Тобто, да. Детективи НАБУ, мені здається, вже проявили свою, ну скажімо, чесність, коли вони пішли, умовно, в САП і сказали, ви можете щось з цим зробити. Далі питання вже політичні, питання керівництва. Є шанс на це чи ні? Оце з вашої точки зору. В САП пішли, на жаль, не всі детективи. Я зараз далекий від того, щоб говорити про те, що є якесь загальне НАБУ або загальне там САП. Да? От, на жаль, не йдеться про там протиборство органів. Є окремі люди, які вирішують зробити те чи іншу вчинок у своєму житті. І я ж кажу, зараза в НАБУ проникла вже так глибоко, що навіть зараз, коли вже цей скандал вистрілив, да, ну не всі детективи вирішили повідомляти про тиск на себе з боку керівництва. Тобто, на жаль, проблема набагато більше, ніж от просто, знаєте, от якісь одне розслідування все там поремонтує. Ні, на жаль, вже так не буде. Тобто йде про ту базову посилу, який сидить в слові корупція і ржа. От потихеньку воно там ржавіло, проникало, і, на жаль, сягнуло дуже великих масштабів. Тому як довго захворювали, так довго і будуть лікуватись. Ну і не буде простого рішення, на жаль. Ну, тобто, виходить, що нинішня влада змогла хакнути, де, до речі, що не вдалося минулій навіть владі, треба віддати належне, хакнути абсолютно. Антикорупційні органи, і виходить, що поки при владі Володимир Зеленський, ні НАБУ, ніхто інший нормально функціонувати не буде. Я правильно розумію наш висновок, до якого ми приходимо? Ну, так, у мене, на жаль, песимістичний тут в цьому плані настрої. Я абсолютно переконаний, що в НАБУ є дуже багато пристойних людей, які продовжують робити свою роботу. У мене просто на очах я бачив смуток і морок, який покривав детективів, коли вони бачили, як їхню історію зливають в унітаз, як з України хтось там зникає незадовго до арешту. Я от реально своїми очима бачив, як люди, скажімо так, дозволяли собі розплакатись навіть в такій історії. От, бо вони ж там рубаються, не за всі гроші світу. У них зарплати геть не там, як у директора Енергоатому. Ну, тобто вони нормальні українці. Але, на жаль, от, скажімо так, не усіх вистачає сил тягнути роками і бачити, що твою роботу зливають, і сприймати це спокійно. Багато людей реально просто з НАБУ вже валять. Ну от, якщо вже так просто говорити, НАБУ перестало бути найкращим роботодавцем у сфері правоохоронних органів. Прикольненько, да, класна з вами розмова, пане Юрій, вийшла. Куди не кинь, я тут не можу не процитувати Леся Подрянського, куди не кину оком стомленим кругом дня, гандураси, називаємо це так, да. Ну, друзі, вибачте, у нас тут не про оптимізм ефір. Ну, якби ви тут таке. Якщо вам хочете оптимізму, то напевно не варто дивитися наше інтерв'ю з паном Ніколовим, тому що сорянчик тут про правду. Така, як вона є. Ну, чим відрізняється доросла людина від дитини, напевно, те, що вона собі не бреше. Тому да, ситуація така. Це не означає, що треба піти повіситися, але мені здається, треба дуже чітко розуміти, з чим ми маємо справу. От якось так. Юрій Ніколов не насправді головний редактор видання «Наші гроші», головний ворог корумпантів в Україні і, напевно, вже не тільки, враховуючи криптовалюту. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.